99% людей назавжди позбулися б темних кіл навколо очей, якби робили 2 рази на тиждень цю маску. Маска освіжає, освітляє, зменшує сухість, зменшує темні кола, дрібні зморшки, стимулює вироблення колагену та захищає від передчасного старіння. Маска підходить для сухої шкіри, мімічних зморшок і виснажених очей. Візьміть 1 чайну ложку подрібненої картоплі, 1 чайну ложку сметани, 3 краплі вітаміна Е. Нанесіть маску навколо очей на 15 хвилин 2 рази на тиждень. Змийте теплою водою. Використовуйте свій зволожувальний крем. Маска допомагає при набряках. Для швидкого результату перед маскою зробіть легкий масаж навколо очей.